пришли русские и всего лишили. Не то, що привик, а вже знав. Ну, самоліти – це дуже страшно. Це було наше подвір'я. У нас дуже багато людей загинуло. Сім'ями. Це, бачите, це так виривали двері. Це дикі люди, орда. Ну, украли монітор, украли навіть колонки, навіть мишку украли. Все, що могли. Знаєте, не кожна людина може прибирати після орків те, що вони залишили. Тому що вони тут їли, а тут гадили. Ось вони написали тут, ми сьогодні з чоловіком побачили, написали вони тут «Росія». Настільки ви безсердечні, що можете отак от стояти, смотреть. Лошадь просто на глазах умирає і не дають ні притягнути води. Прийшли росіяни, вони кинули дві гранати. І отут лежало 8 тіл, повністю згорівших. Заливали палаючу сумішу, підпалювали. Все згоріло тіло, кидали на кучу. Жити зараз тут неможливо, тому мало хто повертається. Просто немає куди.